передати домашнього тепла та любові на фронт. Навчальна лабораторія Вінницького торговельно-економічного інституту перетворилася на справжній мурашник. Студенти факультетів харчових технологій і готельно-ресторанної справи спільно з викладачами долучилися до ініціативи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Ви ніде не купите такої паски, яку ми сьогодні зробимо, вимішаємо вручну руками, з любов'ю, з емоціями, цього не передати. Опара вже готова, то студент Богдан Білокур починає замішувати тісто на запашну великодню випічку. Додає цукор, яйця, вершкове масло, олію та борошно вищого ґатунку. За технологією яйця можна по бажанню. Тут головне грає роль жовтки. Чим більше ви додасте жовтків, тим жовтіша ваша паска буде. Додасте більше цукру, вона буде солодка по смаку. Вершкове масло. Краще брати жирніше, щоб гарна щільність була нашого тіста. Паски до Великодня овочі випікають щороку. Зазвичай ними пригощали колектив інституту. Але торік традиція дещо змінилася. Великодню здобу почали пекти для переселенців, які проживали на базі навчального гуртожитку. Ми щороку це робимо, але цільова аудиторія, на жаль, змінюється. І сьогодні ми це робимо для наших військових, які дають можливість нашим студентам вчитися, нам працювати. І наш невеличкий вклад в те, щоб їх душі були спокійні, серця були сповнені теплом домашнього великоднього свята. Це все, що ми можемо для них зробити. Усі процеси на кухні під пильним наглядом викладачки Ольги Іванішевої. Жінка каже, за своє життя спекла не один десяток духмяних пухкеньких пасок. Використовує рецепт своєї бабусі. Головне в пасті – це правильно її замісити, добре вимісити руками. Колись моя бабуся казала, міси дочку, щоб не було затирочу. І правильно вимісено тоді, коли всім котів йде, от тоді правильно вимісена паска. Перед тим, як розчиняти на паску, треба помолитися. За кожним замісом я читаю молитви. Благословляємо тісто, замішуємо і коли ми ставимо в духовку, ми теж відповідно благословляємо. Як тільки тісто підійшло, його відправляють у форми. Вибруджене тісто ми розділяємо на порції, по 260 грамів відважуємо кожну порцію, формуємо ось так під низ порцію тіста, беремо нашу форму змащену олією і закладаємо тісто у форму, розправляємо його так, щоб шов не був зверху і залишаємо на розстоювання. У фартухах і чепчиках разом зі студентами на кухні заступник голови обласної ради Ігор Івасюк та депутатки Галина Якубович і Наталія Замкова активно включаються у процес виготовлення пасок. Сьогодні ми вдячні саме студентам нашого торгівельного університету за те, що вони нам допомогли. І найперше ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо сьогодні їх спекти, зробити, сформувати спекти для того, щоб передати саме їм. Тому що вони нас захищають, а ми робимо все для того, щоб їм допомогти тим, чим ми можемо тут на своєму робочому місці. Смак святкової випічки додасть воїнам наснаги та сили у боротьбі за нашу батьківщину, переконані депутати. Тому й вирішили об'єднати зусилля мешканців різних куточків нашого регіону довкола проекту гумштабу «Смак домашнього тепла». Різні локації по всій області долучилися фактично сотні людей до цього проєкту. І мені дуже приємно, що наші студенти Вінницького торговельно-економічного університету разом з нами, ви бачите, і хлопці, і дівчата, теж випікали паски, які будуть направлені нашим воїнам на схід, на південь, де вони захищають Україну. Загалом студенти мають спекти понад 200 ароматних пасочок. З продуктами для них допомогли депутати обласної ради. Великодні пасочки, вони гарні, коштують немало, тим більше яйця входять до складу. Хочу щиро подякувати і депутатам, які долучилися, і профспілці нашого навчального закладу. Тому це все наша загальна справа, і депутати Вінської обласної ради зробили свій внесок для того, щоб ми також могли сьогодні випікати ці чудові паски. Як тільки великодня здоба спеклася, її відправляють на декорування. Змащують ванільною глазур'ю та посипають кольоровими цукерчками. Посипаємо з душею багато. Хлопці ж теж діти, їм це подобається.
Студенти та викладачі переконані, перемога України можлива лише тоді, коли у наших хлопців буде надійний тил. Хочеться дати цього внутрішнього тепла, енергії своєї душі, тому ми вкладаємо тепло наших рук замість. Повезуть паски, а також усі необхідні для побуту військових речі на передову волонтери міжрегіонального координаційного гумштабу.